Сьогодні на Хмельниччині обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою молодому чоловікові, який задушив свою 32-річну співмешканку. Чоловік задушив жінку у квартирі, після чого покинув місце злочину і намагався переховатися від органів правосуддя, але працівники поліції його вирахували та затримали. Попередньо, за його словами, даний злочин він чинив на ґрунті ревнощів. Провадження розслідується за статтею 115 Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство». Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.